Щонайменше 2000 викликів на місяць надходять до аварійної служби 104 через запах газу в будинку. Саме витоки газу на внутрішніх мережах стають причиною аварійних ситуацій, а передумовою зазвичай є відсутність вчасного технічного обслуговування та зношеність мереж. Адже з 2015 року кошти на техобслуговування в тарифі Хмельницьгазу, як і інших облгазів в Україні, не передбачені. Згідно закону України та правил безпеки систем газопостачання, власник відповідає за стан газових мереж та зобов'язаний забезпечити технічне обслуговування. А Техмельницьгаз всього за 300 гривень на рік готові надати цю послугу. Для цього необхідно споживачові звернутися в клієнтський простір 104.ua, зробити заявку, укласти договір та отримати кваліфіковане технічне обслуговування та забезпечити безпеку своєї оселі та своїх рідних. На сьогодні майже 7 тисяч подолян скористалися акційною пропозицією Хмельницьгазу та уклали договір на технічне обслуговування газових мереж. Добрий день. Майстер Техмельницьгаз, послуги технічного обслуговування замовляли? Так, проходьте. Договору. Проходьте. Саме міжопалювальний період – це ідеальний час для обстеження та техобслуговування внутрішніх мереж. Особливо актуально для домоволодінь, які використовують газ для опалення. Технічне обслуговування проведено, виявлено та усунуто один виток газу, герметичні системи забезпечені. Підпишіть, будь ласка, акт виконаних робіт і оплатіть послуги. Кожна родина може подбати про безпеку свою і близьких. Регулярне технічне обслуговування дозволяє безпечно споживати газ, утримуючи мережі у безаварійному стані. Підписати договір можна як в клієнтських просторах, так і у себе в помешканні. Крім цього, споживач може одразу розрахуватися за послугу. В цьому році мені вже доводилося викликати аварійну газову службу 104 по причині запаху газу на кухні. Тому, коли я дізналася, що АТ «Хмельницьгаз» надає таку послугу і є можливість заключити договір на технічне обслуговування газових мереж, я одразу скористалася цією послугою. Це в мене зайняло небагато часу, адже договір можна було підписати вдома, оплатити також і бути впевнену в безпеці власного помешкання. На мою думку, 300 гривень на рік задля безпеки своїх рідних – це є досить доступною сумою для всіх. Укладення договору відбувається виключно на добровільних засадах. За 300 гривень на рік клієнт гарантовано отримує обстеження газової мережі на предмет можливих витоків газу, контроль на щільність з'єднань газопроводів, огляд наявності та перевірку герметичності футлярів у місцях прокладання через зовнішні та внутрішні конструкції будинку, перевірку працездатності і змащування запірних пристроїв, встановлених на газопроводах, усунення витоків на муфтових з'єднаннях. До вартості договору не включене обслуговування газових приладів, ремонт внутрішніх мереж та приладів обліку.